Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів», «АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Через маневри російського Ту-95 в районі Енгельса з можливим пуском ракет Х-101 оголошена повітряна тривога у Донецькій, Дніпропетровській і Запорізькій областях. Тривога також і на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. І щойно додалася тривога на Херсонщині та Миколаївщині. Якщо пуски будуть такі реальними, то тривогу поширять на всю Україну. Тож стежте за новинами і в разі небезпеки перебувайте у безпечних місцях. Вчитель географії і тамада, а нині командир мінометного взводу 65-ї окремої механізованої бригади, б'ється пліч-опліч із колишнім власником турфірми, який колись об'їздив півсвіту. І на початку російської навали, так само, як і побратим, добровільно пішов боронити батьківщину. За плечима цих вояків пекельні бої за Бахмут, де вони пройшли бойове хрещення і принагідно зафільмували власну воєнну хронологію. Нині армійці боронять Запоріжжя. До цього я працював 5 років вчителем географії в Ізюмському ліцеї. Ну і багато людей мене знають як ведучого свят, весіль. У нього щира усмішка та почуття гумору із самоіронією. Якусь фігню наговорив. Нормально. От. Ну, тобто, Утім, коли йдеться про війну, 30-річний харків'янин Дмитро відразу серйозний. Він пішов у військо добровольцем і, ставши до міномета, потрапив у пекло боїв за Бахмут. Ну от так, якось у нас. Плюс. За рік боїв на Донеччині у командира мінометного взводу 57-го стрілецького батальйону 65-ї бригади вже накопичилась ціла відеохронологія його війни. З Іванівського пішки. Найскладніше – це якраз от доїхати до позиції і виїхати звідти, тобто дорога. Там не вийти до вас. Ну і, звичайно, на собі ми прочувствували всю міць, скажімо так, російського озброєння. Там ці сонцепьокки, гради, фосфор. Саме там, знаєте, вперше почали з'являтися каби. Вперше почали з'являтися ФІПІВІ зі сторони противника. Я об'їздив більше, ніж 50 країн, був на Карибах, в Індії. І всю ту екзотику побратим Дмитра, 56-річний харків'янин Вадим, власник турфірми, свідомо проміняв на ось це. Бо, твердить, хоч і об'їздив півсвіту, на запитання, яка ж для нього найкраща країна, завжди відповідав однаково. Мені дуже часто ставлять це питання, я завжди відповідаю – Україна. Краще, ніж дом, немає ніде. Нині його Харків росіяни нещадно трощать кабами. Та, зізнається Вадим, люті до ворога це вже не додає, бо її і так повінця. Люті вже більше не додається, тому що вже нема куди більше. Це як таргани лізуть, їх береш тапками, глушиш. От таке відношення. Ось ті самі капці, якими мінометники 65-ї бригади глушать окупантів. Вистачає боєприпасів. Є у цих мілітарних засіках 82-й калібр, який росіяни мимоволі залишили нашим оборонцям. Це якраз нашого противника. Це трофейні. Щодо мінометів і взагалі артилерії в цілому, ну, скажімо так, це прям класика. Класика війни і, скажімо так, там, де виконати, наприклад, завдання ФІПІВІ-дрон не зможе, там подавлення РЕБу, прийдемо ми, от, нашу міну вже точно РЕБ не подушить. Мінометники зізнаються, потрохи укладають плани на після війни. Вадим, який коли займався будівництвом, хоче взятися до відновлення руїн. Мені хотілося будувати Україну, і я буду це робити. А Дмитро, розмірковуючи, повернеться до вчителювання і знову жартує. Тома каже, тоді матиме серед учнів вагоміший авторитет. В очах цих діток, ну, на мою думку, от, то Дмитро Ігорович вже буде не просто там вчитель дядя Діма, да? А це буде вже, ну, дядько, який там, знаєте, захищав країну. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТІВІ, єдині новини.
Надзвичайну спеку не витримує енергосистема. Зараз по всій країні тривають графіки погодинних відключень. Наразі і до кінця доби енергетики вимикають світло одразу 4 чергам споживачів. На мапі споживання видно, що лімітів зараз не дотримується жоден регіон, крім Буковини, вона у жовтій зоні. Найвище майже подвійне використання світла на Житомирщині – понад 190%. Істотно багато енергії також споживають Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина. Зеленим кольором не позначена жодна область, а тому енергетики наполегливо просять вимкнути потужні електроприлади або хоча б не використовувати їх одночасно. До сотні підприємств уряд планує залишити у державній власності, решту продати. Перезапустити приватизацію держава має намір уже цього року. Стратегію уряд планує розробити до осені. Що зміниться у приватизаційному процесі? Ольга Читайло з'ясовувала. Це сільськогосподарське призначення, катушка, муфта, фестовік, насівалки. Майстер одного з цехів заводу порошкової металургії під Києвом показує асортимент товарів. Тепер робимо багато контрагайок, таких 8 найменувань. Це зараз завод орієнтується лише на цивільний сектор. Колись же основним напрямком був військово-промисловий. Величезне підприємство, де раніше працювало 5 тисяч людей, зараз має у штаті 500 фахівців. Більшість цехів у простої, а ті, що функціонують, запускають лише, коли надходять замовлення. Це робочий цех, і ті теж обладнання робоче. Найновішому обладнанню 40 років, каже очільник підприємства, щоб цей завод знову став ефективним, потрібно вкласти гроші у модернізацію. Держава, яка є власником, цього зробити не може, тому підприємство виставили на продаж. Процедура на сьогоднішній день стандартна, підготовка документів і аукціон на платформі «Прозоро». Цей завод має перед державою понад 100 мільйонів гривень боргу. Керівники підрахували, якщо він працюватиме у такому режимі, як зараз, потрібно понад 100 років для того, щоб цей борг ліквідувати. І таких проблемних підприємств у державній власності чимало, із понад 3100, понад 200 банкрути і 500 перебувають у стані ліквідації. Працюють із цих 3845 підприємств. Мають загалом близько мільярда заборгованості із виплати зарплати. Зараз держава хоче позбутися майна, яким немає змоги управляти. У планах залишити за державою близько 100 стратегічних установ. Компанії, які забезпечують енергетичну незалежність, та, або, звісно, військово-промисловий комплекс, забезпечують стабільність в банківському секторі, системи «Прозоро» і «Прозоро-продажі». Що залишити, а що продавати, планують прописати у стратегії управління державною власністю, яку розробляє Мінекономіки. Документ мають сформувати до осені. Ми очікуємо в парламенті те, що уряд визначить стратегії приватизації, пріоритети для продажу, тому що зараз це виглядає таким чином, що є якийсь непотрібний об'єкт, і його виставляють на приватизацію. Да? А питання, як він вплине на економіку, коли він змінить власника, от воно не так стоїть. Це в корені може змінити підходи до приватизації, адже досі жодного структурованого плану продажу держмайна не було, каже нардеп Олексій Мовчан. Тому й вважає, і провалювалися попередні спроби приватизації. Наприклад, у 2017-му держава вже перезапускала процес продажу майна з надією заробити, але очікуваних прибутків не отримала. Жодного разу не виконали. Один раз виконали, коли почався ковід, і цей план знизили з 10 мільярдів до 500 мільйонів. Зараз же кошти від приватизації планують спрямувати на оборонку. Хоча експерти скептичні до того, що це можуть бути значні суми. Продаж під час війни – це багато ризиків. Чи не віддадуть майно надто дешево, чи вдасться знайти ефективних менеджерів. Особливо уважно треба поставитися до продажу великих об'єктів. Зробити, скажімо так, скріншот підприємств на момент до широкомасштабного наступу Російської Федерації на Україну. І, скажімо так, порівняти з тими показниками, які є зараз в країні, і, відповідно, подивитися, що є, що критично змінилося, що дійсно ляже тягарем. Саме так і роблять, кажуть у фонді держмайна. Перше, ці об'єкти, які точно в найближчий час можуть бути приватизовані. Другі, має пройти виключно банкрутську процедуру, бо іншого способу реалістичного немає реалізації майна і в подальшому припинення. І крайні
можливо, і перший, але це третій такий також елемент, де йдеться про корпоративне управління, тобто які мають залишатися якийсь період, можливо. Сотня підприємств у державній власності, кажуть наші співрозмовники, цілком достатньо. Наприклад, Польща свого часу залишила 30 державних підприємств із понад 8 тисяч. До того ж, не обов'язково все продавати. Експерт Єгор Кіян наводить приклад Південної Кореї, де держава і приватний сектор спільно керують нині вже успішними компаніями. Там є такі підприємства, як Чеболі, їх називають Чеболі. Це, образно кажучи, державне приватне партнерство, тобто партнерство між державою і бізнесом, де власність, скажімо так, підприємства поділена 50 на 50. 50% за державою і 50% за приватним власником. У фонді Держмайна сподіваються на успіх. Кажуть, попит можуть забезпечити, зокрема, підприємства, які переїжджають із зони бойових дій. Ольга Чатайло та Євген Зозуля. Факти, ICTV, єдині новини. Втілити мрію на новому місці. Вимушена переселенка з Краматорська Лідія Рожанська переїхала до Черкас і професію кухаря-кондитера, ким працювала вдома, змінила на швачку. І не прогадала. Олена Петрівна опановує роботу на оверлоці. Паралельно вчиться шити на машинці. Жінка з Краматорська, як і тисячі інших українців, тікала від війни. Вдома працювала на колись найбільшому в Європі підприємстві важкого машинобудування. А на новому місці життя доводиться починати з нуля. Тут я такої роботи не знайду, тому як у нас Новокраматорський машиностроїльний завод зараз стоїть. А других навиків у мене немає, тому необхідно чомусь вчитися. Таких, як Олена, вимушених переселенок, охочих опанувати швецьку справу не бракує. Вчаться шити у гуртожитку, де живуть. Плавненько. Ви повинні почувствувати педаль. Навчає шити теж вимушена переселенка з Краматорська Лідія Рожанська. З рідного міста виїхала з родиною у березні 22-го. Вдома працювала куховаркою, але для себе шиє з 14 років. Навички стали у пригоді на новому місці. Тут, у Черкасах, пішла на біржу праці у центрі зайнятості і вивчилась на швачку. Оставили мене на роботі. Зараз шию воєнну форму, ми шиємо нашим солдатам. Сьогодні, кстати, у нас останній день, завтра відгрузка на передову. Так і роботу, швія, тепер по образованню. Тож організувала швецькі курси для інших переселенок. Допоміг у цьому благодійний фонд, який опікується переселенцями. За фінансової підтримки ООН відремонтували кімнату, купили обладнання та меблі. На все витратили майже 200 тисяч гривень. Аверлог чотирьохніточний, битовий, не промишлений. Промишлена машинка. Цей проєкт допомагає вимушеним переселенцям адаптуватися у новому місті та інтегруватися у громаду, пояснює представниця фонду. Ті внутрішньо переміщені особи, які сюди приїздять, їхні професії, вони були актуальні на сході України, так, дуже у багатьох, скажімо. І тут для них це новий етап, це можливість перенавчатися, здобувати нову кваліфікацію. Жінки цього міні-цеху планують заробляти спочатку дрібним ремонтом, а згодом мріють шити якісно постільну білизну. Лідія своїм прикладом хоче показати, що життя на новому місці є. Головне – вчитися розвиватися. Надо йти работать, развиваться, учиться. И жизнь не заканчиваться абсолютно. Живем дальше, надеемся на лучшее. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, єдині новини.